Мої привітання усім, хто тримає руку на пульсі подій місцевих. 138-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Новий тиждень розпочався, і ми готові говорити про життя тилового Кременчука. А життя наше не стоїть на місці, ми тут працюємо, волонтеримо, лікуємо, молимося і підтримуємо. Як можемо, підтримуємо усіх тих, хто стоїть на захисті нашої держави сьогодні. Своєрідний флешмоб із гаслом «Своїх не кидаємо» із початком цього тижня запустило наше 7-е вище професійне училище. А точніше, ініціатива пішла від екс-очільника Кременчуцького військового ліцею Володимира Полякова, нині директора тамтешнього військового музею. Бо нескорений в Азовсталі Сергій Волинський на псевдо «Волина» був його випускником. У футболки ж із зображенням Волини допоміг вдягти небайдужих інший випускник військового ліцею Назар Борисенко. Публічність рятує життя, впевнений і він, і учасник бойових дій полковник запасу Володимир Поляков. Мета акції – не замовчувати, не забувати, а підтримувати і говорити про якнайшвидше визволення українських захисників-патріотів. Ми молимося за вас, наші нескорені, і чекаємо, дуже чекаємо вас усіх вдома. Ось така преамбула. Ну а випуски наших новин на телеканалі «Візит», нагадаю, по буднях о 12-й, 18-й, 20-й, 40-й, звісно, із повторами далі. Про найголовніше – розлога. Дивіться. Вітаю вас. Сьогодні ми передамо нашим військовим отаке чудо техніки, яке допоможе їм нести службу в гарячих точках нашої країни і збереже, сподіваємося, дуже багато наших життів, наших воїнів. Це квадрокоптер, який здатен бачити в різні пори доби і забезпечить нашим воїнам більш мобільність, більшу надійність і більшу витривалість, а також допоможе в боротьбі з ворогом. Ціна такого квадрокоптера близько 13 тисяч доларів. Він нам переданий спілкою, канадською спілкою Help Україна. Це люди, які самі родом з України, які працюють в одній з фінансових сфер і допомагають збирати кошти на потреби наших збройних країни. Дякую всім тим, хто долучився до цієї роботи, дякую нашим волонтерам і разом до перемоги. Все, поїхали військовим. Поїхали. Минулі вихідні в Кременчуцькому районі в цілому пройшли відносно спокійно. Ситуації, які б мали надзвичайний характер, не зафіксовано. Оперативна ситуація в регіоні залишається спокійною. За останні три дні резонансних подій, пов'язаних з пожежами, також не зафіксовано, і це добрий факт. Також в Кременчуцькому районі розпочалася кампанія по збору урожаю. На даний час вона тільки розпочалася, і з понад 95 тисяч гектарів, які засіяні ранніми зерновими, зібрано чуть більше тисячі гектарів. Сподіваємося, що це допоможе укріпити і нашу обороноздатність, і забезпечити нашу продовольчу безпеку. За неділю зафіксовано 11 викликів відносно осіб, які знаходилися в стадії алкогольного сп'яніння. Складено 3 адміністративні протоколи по факту водіння автомобілем в нетверезому стані і складено 1 протокол по фактам домашнього насильства. Інших резонансних подій, які б мали суспільно небезпечний характер, як я вже сказав, не зафіксовано. Також за ці вихідні дні у нас пройшла дуже потужна злива. І завдяки нашим пожежним, завдяки підрозділам ДСНС, вдалося ліквідувати деякі підтоплення. Вода відкачувалася ними практично в усіх кутках нашого міста. Тому спрацювали наші рятувальники оперативно, і це допомогло зберегти не тільки якісь об'єкти, а ще й зберегти в більш-менш належному стані наші проїзні шляхи.
А це, в свою чергу, і швидка медична допомога, і люди, які з праці добираються додому. Що стосується швидкої медичної допомоги. Швидка медична допомога буде, не несе чергування відповідно до графіку, який вони затверджують на літній сезон. І з метою збереження мобільності, а також враховуючи те, що, бачите, є і природні катаклізми, такі чергування будуть проходити і відбуватися в чотирьох закріплених місцях. Всі працівники швидкої допомоги будуть забезпечені належними умовами перебування під час чергування. По цьому, з цього приводу, у нас була робоча нарада з керівником швидкої допомоги, і всі ці гострі питання, які виникали, вони обговорені і варіанти вирішення у них є. Для них будуть створені належні умови, і будь-яка зміна має можливість, як вони раніше це робили, пообідати чи прийняти їжу в належних умовах, які були раніше створені, були на самій станції швидкої допомоги. Ну, Кременчуцький район відкритий для тих людей, які хочуть перенести свій бізнес з тимчасово окупованих територій. Випадки, що до нас бізнес переїжджає, уже є. Ми цим всім людям, які виражали, скажімо так, не виражали, а мали необхідність перенесення свого бізнесу, надавали всіляку допомогу. Частина людей приїхала на роботу до міста Кременчука з Херсонської області. Це ті люди, які виявили бажання. Частину продукції, яка випускали ті заводи, будуть випускатися тепер на потужностях нашого заводу. Ну, іде процес налагодження і процес не тільки створення нових робочих місць, а й процес випуску тієї продукції, яка раніше не випускалася. Тому що, як ви знаєте, раніше різні заводи випускали різний вид продукції в залежності від логістики, в залежності від того, скільки таких заводів було на території нашої країни. Але зараз треба це все оптимізувати. І от завдання всіх і роботодавців в тому числі – зробити, щоб такі процеси йшли планомірно, і наші люди мали можливість не втрачати робочі місця. В суботу до нас приїздив начальник військової адміністрації Дмитро Лунін. Ми відвідували об'єкти критичної інфраструктури, які були зруйновані, а саме Кременчуцьку ТЕЦ. Обговорювалися питання щодо забезпечення міста теплом на період, який буде в нас незабаром наступить, це осінь і зима майбутня. Вирішувалися, обговорювалися питання щодо впровадження системи навчання, яка вона буде, офлайн чи онлайн. Але однозначної відповіді поки що немає на ці питання. А щодо забезпечення міста теплом, то йде не тільки процес по налагодженню роботи наших підприємств, які раніше забезпечували тепло, а й пошук альтернативних джерел забезпечення міста теплом. Наше основне завдання – щоб місто було з теплом. Так, я знаю, що відбулася сесія обласної ради, де було прийнято рішення звернутися до Фонду держмайна, щоб прийняти на баланс цю ТЕЦ і мати можливість відновити її для того, щоб забезпечити місто теплом. Взагалі я, як людина, яка проживає в цьому місті, я не заперечую проти такого рішення, тому що наша основна задача не вирішити питання, де воно саме буде на балансі, а зробити так, щоб наші люди були з теплом, ще раз повторюю. І для того, щоб це відбувалося, треба різні шляхи відновлення роботи підприємств намічати і впроваджувати в життя. А де вона буде на балансі, в місті чи в області, ну, особисто для мене не так важливо. Кременчуцький район, він великий. І на зараз є проблема, з майбутньою проблема з опаленням тільки в місті Кременчуку. В інших територіальних громадах такої проблеми нема, тому що, ну, саме велике місто Кременчуцького району – це місто Кременчук. Тому, як тільки будуть намічені шляхи вирішення питання, а саме це буде альтернативне опалення, це буде опалення побудинкове, чи це буде централізоване опалення, тоді можна вже вирішувати і ставити питання щодо створення пунктів обігріву, якщо вони будуть потрібні. Багато громад перейшло на альтернативні джерела опалення ще 2 роки назад, коли ціна на газ почала коливатися. І це ще навіть було до війни. І в багатьох великих приміщеннях, це будинки культури, школи, дитсадки, встановлені не тільки котли газові, а ще й, ну, твердопаливні котли. Тому ця проблема в територіальних громадах нашого району гостро так не стоїть.
Ми готові теоретично до таких викликів. І практично зараз з усіма керівниками громад такі варіанти пропрацьовуються. Завтра відбудеться технологічний вибух на одному із кар'єрів нашого регіону. Це Полтавський ГОК. Вибух цей технологічний. Заздалегідь, як ми вже колись зазначали, на ці вибухи раніше увагу ніхто не звертав, тому що це процес безперервний. Але зараз, враховуючи, які времена, то попереджаю всіх, що, можливо, завтра о 12-й годині буде технологічний вибух. Так що дякую всім за увагу. Щодо ситуації і наслідків ліквідації надзвичайної події по торговому центру «Амстор». Зараз в лікарнях нашого міста залишається на лікуванні дві особи. В Київ було відправлено для надання іншої допомоги також дві людини. Це дівчина і молодий чоловік. А також одна людина перебуває на лікуванні в місті Полтаві. Ітого в нас госпіталізованих залишається всього 5 осіб. Всі інші люди вже виписані, які отримували медичну допомогу. Вони живі, здорові. Так що процес цей рухається. Медична допомога людям надається. Вчора телефонував чоловік, казав, що під Івками дуже багато браконьєрів, які на своїх човнах, ніхто їх не чіпає. Каже, ну, якщо є такі, ну, якщо є випадки, що під Івками багато човнів, треба звертатися до поліції, до рибного патруля полтавського, або писати звернення офіційне до військової адміністрації, ми будемо реагувати. Тому що таких даних, таких фактів, таких скарг до військової адміністрації не надходило. Якби такі факти надходили на гарячу лінію, наприклад, 102, то б патрульна поліція водна на них би реагувала. Тому що закон один для всіх, і виконувати його всі зобов'язані. Як завжди, інформують ситуацію на Полтавщині обласні поліціянти. Так, за минулу добу працівники районних органів поліції перевірили близько 300 транспортних засобів та понад 1440 осіб. Громадян, які могли б співпрацювати із ворогом, правоохоронці не виявили. Крім того, від початку року обласні поліціянти відкрили 750 кримінальних проваджень за фактами шахрайства, з яких майже 200 особам вручили підозри. За попередніми підрахунками, сума збитків потерпілим складає приблизно 30 мільйонів гривень. За інформацією управління карного розшуку поліції Полтавщини, шахраї використовують як старі схеми, так і нові, пристосовані до воєнних умов. А от у Кременчуці правоохоронці днями затримали 39-річного кременчужанина, який нещодавно скоїв щонайменше декілька злочинів. Зокрема, чоловіка підозрюють у тому, що він поцупив велосипед у 38-річного чоловіка та зґвалтував 37-річну жінку, після чого забрав у неї телефон. Обидві жертви звернулися до поліції 7 липня. За скоєння тяжких злочинів 39-річний затриманий може сісти у в'язницю на термін від 7 до 10 років. Зараз поліціянти перевіряють можливу причетність затриманого до інших злочинів. Завтра, 12 липня, о 12-й годині дня, на кар'єрах ПГЗК у Горішніх Плавнях лунатимуть контрольовані вибухи. Роботи проводять задля продовження стабільної роботи підприємства. Відтак громадян просять зберігати спокій.